зупиняв разом із побратимами колони російської військової техніки, які йшли на Запоріжжя, а нині став непотрібен за віком. Це сталося із військовослужбовцем з Білорусі Валерієм. Чоловік переїхав до України в 2021 році, бо на батьківщині виступав проти диктатури та діючої влади та боявся переслідувань. Коли почалася повномасштабна війна, в 60 років пішов служити добровольцем. Это правильно идти против, агрессии, против. Ну, может, потому что я или по характеру такой, или потому что я военный. Я еще при Советском Союзе, я окончил военное училище, и я являюсь капитаном запаса військовым. Я инженер группы обслуживания авиационного вооружения отряда. Півтора місяці Валерій служив у лавах територіальної оборони. Нас кидали, там же ж получается, колонны идут, дорог много, и нас кидали на разные направления, по какой там пойдет колонна. По засадам там, ну, минус 10, конечно, мы по этим развалины там каких-то там коровников, свинарников. Я как раз был помощник гранатометчика. То есть гранатометчик был ЗСУшник, а мы как ТРОшники, он был гранатометчик, я был помощник его. Згодом, каже Валерій, йому повідомили, що за віком він не зможе продовжувати службу. Наше ТРО почали оформляти під ЗСУ. І спочатку все оформили, а потім через, ну, буквально там через какое-то время, ну, видимо, прийшов или приказ, или кому 60, всіх убрати. Ну, от перед строєм, кому 60, підняти руки. Вышли, все, вы свободны. А куда? Куда хотите. Все, вы нам не нужны. Мне на то время уже было 60. Ну, даже больше. Ну, не с этим. 60 плюс. Валерій каже, захищати Україну хотів і надалі, тож звернувся до військкомату. Там чоловікові запропонували долучитися до добровольчого формування «Хортицький полк». У його складі Валерій прослужив до лютого 2023 року. У нас были инструкторы там, свои инструкторы, да, занимались подготовкой личного состава, слаженность, работа в группах, обращение с оружием, охотились за дронами, ну так по-простому, за шахедами, за этими мопедами. И неожиданно пришел как бы приказ расформировать. Після цього чоловік намагався вступити в інші військові формування, проте безрезультатно. Я все пробив, що можна було, і все, ні, скільки, 60, все, одразу до свидання. Я сам залишився без жилья, без роботи, без нічого. Тобто я залишився бомжом, як громадянин Білорусі, Запорожжя, я по большому счету бомжом залишився. Сейчас там проживаю в коптерці, там, на одной базе. Валерій каже, хоче продовжити служити та захищати Україну. Я хочу, у мене є здоров'я, я маю опыт і я можу бути полезен. Чому б не використовуватися? Я от цього не розумію. Ну, це зовсім неправильно. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.